Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. Сьогодні в наших гостях Юрій Корягін, завідуючий відділенням методичної роботи та планування обласного центру громадського здоров'я. Пане Юрій, я вас вітаю. Ну що ж, які цифри є статистики наразі про коронавірусну хворобу? Адже про неї всі забули в зв'язку з війною. Так, да, ми, мабуть, забули, але в світі коронавірусна пандемія продовжується, і вже така агенція, як World Meter, яка спостерігає за розвитком цієї пандемії, сьогодні повідомила про те, що кількість захворілих в світі перевищила 500 мільйонів. При цьому смертність від цієї хвороби, померли від цієї хвороби понад 6 мільйонів людей у світі. Наші дані, ми знаходились до початку бойових дій на 17-му місці в світі за кількістю захворілих. З початку бойових дій, з 24 лютого, зрозуміло, що наші статистичні дані, м'яко кажучи, вони не збираються в тому обсязі, які нам було б необхідні. Але проте, крім того, у нас на сьогодні все ж таки той же World Meter дає дані, що у нас майже 5 мільйонів захворілих за весь період пандемії і понад 108 тисяч наших мешканців померли від цієї хвороби. Ну, такі дані на сьогодні є, і пандемія нікуди не пішла, хоча в останні, якщо ми будемо казати взагалі про світ, то спостерігається невеличке зростання кількості захворювань і незначне зростання кількості смертельних випадків. Але все ж таки тенденція, і це підкреслює Всесвітня організація охорони здоров'я, різко зменшилась кількість, знижується смертність у світі. І якщо ми візьмемо європейський регіон, то майже во всіх країнах відмічається різке зниження захворюваності на цю інфекцію. Тобто, я правильно вас розумію, наразі в Україні не можемо сказати, зменшилась чи збільшилась через те, що зараз статистика така не ведеться? Ну, принаймні, ми маємо статистику з тих областей, які, де, так сказати, повноцінно працює система охорони здоров'я, деякі області по зрозумілих причинах не надають інформацію на сьогодні. Але в тих же ж мирових сайтах, на тому же World Meter, Інституті Хопкінса, дані по Україні є. Вони показують десь близько 5 мільйонів випадків захворілих. Но якщо ми подивимося офіційно, інші так офіційні джерела, то вони надають перевагу тому, що після 24 лютого дані не надавати. Хоча у нас, скажімо, в області така статистика ведеться випадків. І не так давно міністр охорони здоров'я країни Віктор Ляшко розповів про те, що в Україні все ж таки близько до 4-4,5 тисяч випадків щоденно реєструються. Ну, звичайно, що та статистика не є, так сказати, ну, складно сказати, що достовірна, вона достовірна з тих областей, які сьогодні надають звітність, так скажемо. Щодо Дніпропетровщини, яка в нас ситуація? У нас за весь період захворіло, за даними нашого центру контролю та профілактики захворювань, понад 316 наших мешканців. При цьому 316 533, якщо бути точним, на 10 квітня. І при цьому 9813 наших мешканців померли від цієї хвороби. Щоденно реєструється, скажімо, 10 квітня зареєстровано було 32 випадки, вчора було зареєстровано 153. Ну, ми бачимо, що це все ж таки зниження рівня захворюваності, який ми спостерігали у попередні місяці. Така ситуація на сьогодні.
Тобто все ж тенденція знижується. Так, безумовно. Тенденція, я ж кажу, що тенденція не тільки в країні, при тому, що страждають статистичні дані, тенденція в тому числі в європейському регіоні, за виключенням там деяких стран, де відмічається незначне зростання захворюваності і смертності, а так тенденція на те, що зменшується і захворюваність, і смертність, принаймні в європейських країнах. Пане Юрій, а щодо такої тенденції зменшення кількості нових випадків на COVID-19, які ще фактори пов'язані, окрім статистичних, Ну, ми повинні враховувати те, що і про це казали наші спеціалісти-епідеміологи ще на початку, так сказати, чергової хвилі, про те, що наприкінці березня, на початку квітня ми будемо мати зниження захворюваності, це, так сказати, сезонне зниження. Ну, і крім всього, крім цього, не треба відкидати і те, що ми в Україні провели дуже інтенсивну кампанію з вакцинації нашого населення. І це, безумовно, сприяло тому, що захворюваність знижується. Не дивлячись навіть на те, що у нас там проходили зміни деякі в якості збудника цього захворювання, мали один, потім інший, так би казати, вийшов на арену. Але все ж таки вакцинація дала свої результати. Ці фактори також не можна виключати. Власне, ви заговорили за вакцинацію. Гадайте, будь ласка, яка зараз ситуація з вакцинацією? Ну, точно ми всі розуміємо, що люди стали менше вакцинуватися, адже зараз люди, хтось поїхав, евакуювався, хтось приїхав, і цифри також ми точно знаємо, що їх зараз немає, це нормально. Ну, те, що ви бачите, тенденцію також. Ну, треба сказати, що вірус нікуди не подівся. Він є, він циркулює, і ми ще не знаємо, як він себе поведе в наступні місяці. Тому вакцинація в країні продовжується, і, зокрема, в Дніпропетровській області. На сьогодні ми вакцинували, якщо понад 1,4 мільйони наших мешканців, це двома дозами, це майже, трохи не 50% нашого населення. І працюють пункти вакцинації, працюють центри вакцинації, працюють мобільні бригади, тобто вакцинувати сьогодні є чим. Правда, спектру вакцин, які ми мали напередодні бойових дій, він не такий широкий, але все ж таки область очікує надходження наступних партій вакцин, і вакцинація доступна, тобто вакцини є, і продовжити вакцинацію можливо і далі. А якими зараз можна? Поки ми чекаємо іншу поставку вакцинуватися. Міністерство охорони здоров'я давало рекомендації щодо зміни і проведення вакцинації, і зміни вакцини, якщо, так сказати, одна буде відсутня. Тому я би хотів, щоб наші слухачі не звертали на це увагу. Хай вони звертаються в пункти вакцинації або в цей центр первинної медичної допомоги, там їм підкажуть, коли буде наступна партія, тобто, щоб це не визивало якогось, ажіотажу. Вакцини є, вони поступають, просто це діло часу, і невеликого часу. Тобто, проблем з цим поки немає. Зараз на Дніпропетровщині десятки тисяч переселенців. Чи мають вони право на вакцинацію та куди їм звертатися? Вони є громадянами України, тому мають повне право на медичне обслуговування і в тому числі на проведення вакцинації. Якщо люди до нас заїхали і залишились в нашій області, вони десь стають на облік, і за місцем, так сказати, перебування їх є центр первинної медико-санітарної допомоги, які повинні надати їм таку допомогу. І немає значення, ви знаєте, що попередня кампанія вакцинації у нас була організована так, що не мало значення, де людина мешкає, де вона прописана, де в неї зареєстровано місце проживання. Тобто у нас є єдина база даних по вакцинованим
особам, і тому можна звернутися в будь-який пункт вакцинації, будь-який центр вакцинації, там проведуть таку вакцинацію. Тобто люди, навіть якщо вони виїхали з інших областей, внутрішнє переміщення, як ми кажемо, вони мають право і можуть звернутися за проведенням вакцини в будь-який пункт вакцинації або центр. В пункті або центрі вакцинації людина має пред'явити паспорт? Да, зазвичай, да. Там є така ж процедура, і вона не змінилася. Людина пред'являє паспорт або, вибачте, і заповнює погодження на проведення вакцинації. Форма, тобто ця процедура, да, вона не змінилася, все як і було раніше. Пане Юрій, повертаючись до захворювання, яким штамом найбільше зараз хворіють в нашій області? Чи є така інформація, чи є така, да, статистика ведеться? Не точна цифра, а розуміння. На жаль, я не можу підтвердити, які штами зараз циркулюють. Колеги наші не дають, я думаю, що зрозумілих причин, тому що все ж таки інформація недостовірна. Я думаю, що, припускаю те, що напередодні бойових дій у нас циркулювали два штами, переважно циркулювали два штами, якому надавати перевагу, не надавати перевагу. Я думаю, що на сьогодні картина не змінилася. Тобто вона така ж і є. Я кажу, що вірус як був, він так і залишився, він циркулює в нашому суспільстві. Тому я не думаю, що щось у нас радикально змінилося. Зараз лікарі так ведуть також свій фронт, захищають, рятують життя нашим захисникам, особливо в нашій області, адже вона є форпостом та транзитом зараз так нашого тилу. І багато людей соромляться звертатися до медиків, там їхати в лікарню, навіть якщо в них вже якась важка форма коронавірусу. Дайте, будь ласка, вашу рекомендацію. Ну, ми бачили, що сама хвороба приводила людей в обійми медиків, скажімо так. Тобто залежить від того, який перебіг захворювання. Так що людина себе дуже погано почуває, то вона неодмінно зверталась сама за медичну допомогу. Але звикати зі зверненням до медиків, якщо навіть перебіг хвороби не важкий, не тяжкий, то необхідно хоча б отримати необхідні рекомендації по веденню такого випадку, тобто як знижувати температуру, як не знижувати, які ліки приймати, не приймати. Тобто я рекомендував би все ж таки, якщо людина захворіла, звернутися за медичною допомогою, хоча б ідентифікувати, яке захворювання, тому що ми знаємо, що особливо останні штами, які були, вони, клінічна картина їх не дуже відрізняла, скажімо, від звичайної гостро-респіраторної вірусної хвороби. І тут, якщо гостра респіраторна вірусна хвороба якісь так наслідків для здоров'я може і не залишити, а все-таки коронавірусна, вона більш така підступна хвороба. Тобто треба все ж таки контроль наслідків і так далі. Тобто я рекомендую все ж таки звертатись за медичною допомогою, незважаючи навіть на, якщо навіть не тяжкі, а там середньої ступені перебіг захворювання або легкий. Тобто хоча б, щоб ідентифікувати, провести необхідні лабораторні дослідження і так далі. Пане Юрі, якщо, особисто я знаю такі магазини, які не обслуговували пацієнта, відвідувача, клієнта без маски, а коли почалась війна, вже зовсім ніхто на це не звертає увагу. Чому, на вашу думку, так сталося? Та дайте, будь ласка, ваші рекомендації щодо того, що треба дотримуватися карантинних, все ж мінімальних правил. Я вже казав про те, що вірус нікуди не подівся. Він є, він циркулює, і не тільки вірус коронавірусної хвороби, але й інші віруси гострих респіраторних захворювань.
Тому все ж таки і Міністерство охорони здоров'я наше, воно рекомендує все ж таки дотримуватись протиепідемічних заходів, особливо, мабуть, для людей, які мають якісь ризики більш високі по порівнянню з іншими людьми, там, скажімо, за хронічні захворювання, скажімо, в місцях масового скупчення людей або перебування людей тимчасово переміщених. Ми все ж таки рекомендуємо дотримуватись протиепідемічних заходів, тобто, які ми рекомендували раніше, це носіння маски, це дистанціювання, це дотримування дистанції там, і так далі. Гігієна рук і ну, все інше, про що ми неоднократно казали. Чому люди це не роблять? Да, в нас сьогодні інші, скажімо так, м'яко пріоритети, інші якісь завдання, і ми порою не звертаємо увагу на такі, скажімо, повсякденні наші проблеми, як, скажімо, гострореспіраторна вірусна хвороба або там коронавірус. Звичайно ж, люди стурбовані більш серйозними питаннями. Ну, принаймні, дійсно, якщо є вибір між тим надіти маску і піти в бомбосховище, або, скажімо, піти в бомбосховище, а потім надіти маску, то, мабуть, потрібно зробити спочатку друге. Тобто, життя важливіше за протиепідемічні заходи. Але якщо людина попала в бомбосховище і в неї є ризики, або місце скупчення людей, то все ж таки ми б рекомендували дотримуватись протиепідемічних заходів. Ага. Це завжди було актуально і не просто так Міністерство охорони здоров'я видало наказ, який створює або окреслює протиепідемічні заходи, які потрібно дотримуватись в місцях, де проживають тимчасово переміщені особи. І одним із вимог є протиепідемічні заходи, про які ми завжди казали. І дистанціювання, і носіння масок, і ізоляція людей, які захворіли на гостре респіраторне або інші інфекційні захворювання, і таке інше. Водно-питєвий режим і так далі. Там ряд заходів, які передбачені цим наказом. Хочу від себе додати, справді, якщо у вас є час, не проходьте повз умивальника, помийте руки. Якщо у вас при собі є маска в сумці, будь ласка, нею користуйтеся. Адже зараз наші лікарі рятують життя захисникам. І у захисників не просто там, да, якась застуда чи коронавірус той самий. У них вони борються за життя. І лікарі зараз, мені здається, мають їм більше так приділяти увагу та час рятувати наших захисників. І коли ми запускаємо себе або нехтуємо своїм здоров'ям, а потім додаємо роботи лікарів, то це зовсім не крок до перемоги. Навіть такі прості правила – це теж частинка для того, аби допомагати. Допоможіть – допомагати. Власне, я бачила таку фразу і тепер розумію. Пане Юрію, наостанок, якщо можна коротко, трохи мотиваційне звернення до мешканців Дніпропетровщини. Мешканцям Дніпропетровщини, як і всім нам, українцям, я би побажав все ж таки дбати про своє здоров'я, тому що перемога буде за нами, і після перемоги нам, як ніколи, буде потрібна нація, яка буде здорова, яка буде дбати про своє здоров'я, тому що здоров'я – це один, так сказати, одно із джерел для нашого відродження після перемоги. Тому я бажаю всім берегти про своє здоров'я, дбати про нього, і перемоги, щоб все у нас було гаразд. Слава Україні! Героям слава. І смерті ворогам. Смерть я нагадую, ворогам. Що в наших гостях сьогодні... Якнайскоріше. Да, ми справді про це мріємо. Перемога точно буде за нами, все буде Україна. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Юрій Корягін, завідуючий відділенням методичної роботи та планування обласного центру громадського здоров'я обласної ради. Так, на Дніпропетровщині говорили про ситуацію з коронавірусом в нашій області. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.